спільні інтереси, захоплення, спогади і переживання. Справжні друзі – без сумніву, один з головних подарунків долі. Ми друзі. От ми сидимо, двоє друзів. Він приїхав за то. Ми сидимо, зустрілися, випадково зустрілися, сидимо, спілкуємося. Багато друзів не буває. Товариші, колеги. Ну, може, ми їх називаємо друзями, але чисто от такі друзі – це один, два, три чоловіка. Як дійсно ми можемо на них покластися і в будь-яку хвилину вони можуть допомогти, не питаючи навіть за якісь там проблеми. Це ті, які все життя з тобою йдуть поряд і ніколи тебе не зрадять, будь-яку хвилину. Ми руками товаришуємо, так, з молоду. Є справжні подруги, яким можна довіритись на 100%. Я впевнена, що ніхто більше про це не буде знати. Це довіра одної людини до іншої. У мене подруга вже, ми з нею 10 років дружимо. Ми з нею як прямо, от як сестрички дві. Любимо одна другу. Вона мені допомагає, я їй там чим можу, теж допомагаю. Ми познайомилися на тренувальці. Це тхеквондо. Да, і ми почали їздити на змагання, і ми зустрілися так в номері і почали друг про друга спілкуватися, підтримувати одного перед змаганнями. А я його бачу в спільшок. Ми одночасно катаємося на велику, там спілкуємось, ходимо разом в кафе. І ще ми деколи залазимо в фонтани і там купаємося. Дружба – це безкорисливі взаємовідносини між людьми, засновані на довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних інтересах і захопленнях, узагальнюють психологи. Та додають, обов'язковою умовою дружніх відносин є терпіння, а ще цілковита відсутність заздрості. Це підтримка, це взаємодопомога, це загальні інтереси, все, що об'єднує людей в дружбі. Перше правило дружби – це ніколи не обговорювати фінанси і статус. Якщо ми з тобою друзі, то я тебе приймаю таким, як ти є, з усіма твоїми достоїнствами і недоліками. І не боятися просити вибачення, якщо ми цінуємо цю людину і якщо ми цінуємо цю дружбу. А ще справжня дружба – це та, яку не зруйнували жодні випробування. З Майдану, нас Майдан об'єднав. Особливо, так, дійсно, в таких якихось екстремальних ситуаціях, там дійсно появляє, людина себе розкриває, і ти бачиш, хто він, хто і як ти, чи можеш ти з ним спілкуватися і надалі дружитися. Ну, ми з Сережею, от іменно там з рідним у нас Майдан. Друзі мають пройти певний етап в своєму житті, який чимось об'єднує. Тобто бути спільні речі, спільні думки. Там немає, розумієте, друзі, це немає певний, немає статусу, людина не має статусу. Тобто статус там знівелюється. Яку дружбу заведеш, таке й життя проведеш. Без вірного друга – велика туга. Дружба та братство – найбільше багатство. Недарма ж про дружбу є чимало прислів'їв, бо споріднена душа – це те, що без сумніву потрібне кожній людині.